Так, все, Значит, кидаю. заранее мы замачиваем грибы, Гриби і, фасолю і, и перловку. да, на ніч. А вы Перлов. перловку груцей называете? Кого? Перловку так и называете перловка? Перловка. Груцы не говорите? Як? Груца. Ні, Не, на- в Витебской области говорят груца. то Перловка, хорошо. перловка, або як то ще ми його називаємо? Як Куття. Кутя? Куття. Да, куття ще кажуть, куття. Ячменна куття. Ячменная кутя. Ячменна куття, а так перловка. Всі Хорошо, замочили Замочили. фасоль, перловку, Утром грибы. Утром. кидаю. Утром кидаю на пирот перловку Мгм. і фасоль. Они вместе варятся отдельно? Все разом. Все Все разом? одно Всё разом. я вару 7-літрову каструлю. У мене син, у який вдовець стався, йому обов'язково 3 літри наливаю. Вже друга невістка Валя в школі робить, вже навчилась сама. Мам, я вже сама вмію борщ варити, каже. Ага. Да. І все. І немножко поваряться вони. І перловка, і фасоль. Фасоль. Потім гриби, я те, що намочила на ніч. Мою, може, в 10 водах, а грибів у нас білих нема почки. Тільки, як то вони називаються, польські, Польські. чорний той. Да, чорний. Їх треба 100 разів мити, щоб вона хоч немножко стали, бо вельми той борщ буде такий темний занадто. В тепленькій водиці мою, чайник той наливаю, зною все мою, зливаю, і туди вже їх кидаю. Так. Кидаю, кинула їх так з півчаса покипіли, вони вже із грибами. Тоді вже кидаю груші. Мгм. І кидаю груші, грушам мало треба кипіти. Груші і картошку. Мгм. І якщо така, ну, я говорю, 8-7, у мене дві, одна 8-літрова, а друга 6-літрова, ту каструлю, так, 7-8 картошин такі от кидаю. Цілими. Цілими. У мене привичка, я як любий супи і борщі вару, то все ціле. Потім винімаю на сковородку, чи то і поб'ю і туди закидаю. Не мну, коли кашиця була, тільки так, ну, кусочками Ну, все, було. ага. І вийму і туди закидаю. І то так само закину. Мгм. І все, і пробую тоді. І туди треба кислоту. І А дівчата... какой лучок еще добавляете? обжаренный? Кого? Цибульку. А, ну, я говорю, що, ну, то ще я не дійшла до цибулі. А. Да. І обов'язково таку большую туди цибулю. Мгм. Режу. На аллею посмажете, Да, да. Цибуля туди. Туда. А потім вже зажарую. То беру і морковку, і цибулю, Мгм. і зажарую. І ще немножко даже можу по ложечки муки. Мгм. І туди все перемішаю, і туди все покипіло. І вже перед кінцем варки кидаю укроп сухой. Я люблю сухой, я не люблю, як некоторі тепер заморажують укроп, а я люблю сухой укроп. У мене є він. Да, сухой укроп. А для кислоти, дівчата, самый вкусный борщ, если капусту квасим и капустный рассол. О, Во, это самый вкусный. Даже як туди попадає, і капуста попаде немножко, там нічого страшного, тут борщ. Там все должно быть. И все вихолов, и хоть теплый, хоть холодный, я могу и 3 дня его їсти. Для мене вкусный, привкусный этот борщ. а вот откуда этот рецепт? Это же местный, правильно? Местный? Местный. Ну, я не знаю, а что- как вот местные говорят? Откуда они взяли этот рецепт? Борщ и без свеклы. Как так? А я знаю, де його взяли, може, спокон віков він все вариться вже. Ті старі люди говорять. Я некоторі йому тепер телефони то питаю, там Оля чи Ніна. Олю, а борщ це варила? А як же, обов'язково? Я питаю, чи ти борщ колядний варила? А як же, обов'язково, говорить, як же не варити борща?